Як коротульки вивчали цифри? У школі, де навчалися коротульки, проводили урок математики. Кмітливчик розповідав про цифри. Хвалько і Поспішайко уважно слухали, а Незнайко мріяв про те, як він стане найвідомішим математиком серед коротульок. Відомішим за самого Кмітливчика. Мешканці чарівної країни математики спілкуються мовою математики. Так, числа вони записують за допомогою спеціальних знаків – арабських цифр, пояснив Кмітливчик. Арабських цифр усього 10. Ось вони – 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. «Не може бути!» – закричав Незнайко. «Не можна за допомогою 10 значків записати всі числа. Як записати число мільйон? Або 124, або 1833?» «Незнайко, скажи, будь ласка, що таке цифра?» – запитав Кмітливчик. «Це число!» – вигукнув Незнайко. Кмітливчик тільки головою похитав.